Доброго ранку, підписники каналу і гості. Красиво цвіте гібіскус. Не глядя на таку спеку шальну, але він ще цвіте. Бузковий такий, красивий. Він зразу відцвітає теж. За день він відцвіте. І нові розцвітуть. Там є ще цвісти. Він саме буде цвісти. Ну, та й вершу ще буде цвісти багато дуже його. Зараз підемо, глянемо, що там з троян цвіте, не згоріло. Так ось зараз кот цвіте. Ще не згорів. Які згоріли вже, а які ні. Ну, ось прекрасно цей цвіте. Цвітність цвіте. Прямо незвично так цвіте такими волонами. Це троянда така, що цвіте красиво, вона на вокали високі. Це зрізочна троянда. Ну, зараз так вона цвіте. Шанталь Мюр'є. Ну що, дві квіточки всього розпускає. Піано теж догорає. Ну, така спека, 45 на градуснику. Ну як може воно витримати? Оце вранці іще воно трошки відходить і робиться таке соковитіше. А потім знову череп льосу майже згорів все. Піано навіть стоїть. Хоча раніше піано не витримувала жари, а зараз і він не витримує. Імператриця Фарах. Аспіран ще прекрасно цвіте. Думаю, його тут трошки притіняє бузок. І він собі що цвів, а що цвіте. Китицями такими прекрасними. Він ще буде стільки цвісти його. На всю осінь хватить. Китиць скільки на ньому. Як вроді весною це. Стільки собі китиць він накидав. Ця красуня. Ось вона яка зараз теж вже догорить і все. Пахне. Августа Луїза. Дуже красиво так. Ще багато є не цвіте, звісно. Ну, як вони процвітуть цієї жари? Чи спечуться, може запечуться? Хто його знає? Це Deep Impression. Помазки які красиві, білі. Брати Грім. Теж багато, я багато пообрізала вже.
Ото що цвіте, ну ось китиця. Ну як ти її обріжеш, як вона цвіте, яка китиця прекрасна. Симпатітова. Вон, Сережа цвіте на висоті. Ой, йому. І не побачиш. Бо він же ж високий. Вон, так. Вон розкривається тільки. І ось уже загорів. Не спів, він довго взагалі цвіте. Ну, при такій спеці, я думаю, що воно усе погорить просто. Не хочеться і в сад виходити. Вчора вийшла в сад, вже трошки там порядок навела. Ну, трошки попрацювала і пішла в дім. Ну, ось цвіте. Ось брати грім цвітуть, оце китиця така їхала. І ось китиці, ось замерзони. Ну, вони майже одинакові, я зовсім не пойму. Цей кущ у мене, этого, братів грім, он саджений дуже-дуже давно вже. Вже років 5 назад же ж. Це з Харкова я привозила. А цей кущик, це із долини Рус. Квітка красива, звісно. Красуня. Хайтхолд. Ось така англічанка ще теж дуже красива і ароматна вона. І вона довше й держить квітки, ніж всі остальні, але все рівно вона горить. На такій спеці нічого не може витримати їх. Полурозпуск такий красивий. Вон розпуск. Ну, ось красива вона. Красива квітка. Друга річка тільки. Боїнг. Ось своїми високими бокалами. Ось цвіте він. Квіток мало. Кущ невеликий зробив, ну цвіте. Кущ обрізаний був повністю. Дабделайт уже покрасилась, воно вже червона стала. Така. Цей теж горить дуже швидко. Ось він. Ганзештат росток. Дуже. Він сразу раз і згорає. Сіра мента, вона довше стоїть завжди, але все рівно на спеці не хоче стояти. Пелебандес. Ось така вона. Тільки-тільки зайшла на розпуск. І підливаю її, і все, ну, все рівно вона горить. Квіти чудові такі. Красуна Чендес Б'юті. Красунечка така. Залишилося дві квіточки. А якби не було такої спеки, вони б і довше поцвіли. Там теж майже вже не залишилося буйна. Ну, трошки ото його тут. І все. І сюди світу. Крупні теж квіти вже. Сантиметрів по 10, більше, навірно. Ось квітли. За нього я розповідала, як я його білизною підлікувала. Тепер листя є на ньому. Каву. Тут он теж розкриває свої. Ось вона тут на задворках от стоїть.
теж куш зробила собі великий, великий, хоч позабиваю ті всі ті мої, бо я їх понасаджувала. Тепер треба назад їх прибирати. Хризантеми. Прекрасна Еліан Желі. Їй ні сонце не страшне, ні дощ не страшний. Стоїть на спеці і цвіте, і розпускає. Ну, такі квіти треба в сади. Ну, де їх набратися, всіх таких квітів? Англічанок же ще, в мене ж більше англічанок, а англічанки квіти не держуть свої при такій спеці. Акрополіс, квітка, яку я от, ну, не полюбляю. Вона завжди грязна, така замарашка якась. Хоча восени вона буває дуже красива. Уже як холодно, ну, ця не покаже себе восени, вона вже цвіте, може ще які підуть на осінь. Так, така вона неряшлива. Кушка, тікай, щоб я тебе не зачепила. Ось ще цвіте лавіла кота. Цвіте мало, я ж кажу, я обрізала ж дуже багато всього. Так що лавіла кота от цвіте у нас. Ну ось буде зацвітати графиня Хондерберг. Як вона процвіте, теж вона, ось вона вже зацвітає. Дуже багато на ній вон, ось бутонів, дуже багато на ній. Ну, при цій спеці я не знаю, як вона буде цвісти ось. Зараз так цвіте. Починаю. Крайс імперіал. Ось Моріс. Дженс Моріс, ось вона. Квітка його. Він звична велика квітка, ну щас така ось. Одна. Ні, ну не одна буде там, ну ось така. Там ось вона цвіте. Захара. Ось. Ось наша троянда, до якої я прийшла. Це вже все з неї, вже, навірно, нічого не буде. Ну, сьогодні ще вона виглядає. Я вчора вечором глянула. Ну, думаю, на завтра ще буде її зняти і все. Ось вона така. Це Мартін Гію. Квіти сантиметрів по 12-13 кожне. Великі дуже квіти. Вон, дивіться, які. Вон, дивіться, які там квіти. Прекраснющі. Просто. А ось. Яка ціла китиця їх, дивіться. Це вони такі. Оце вони такі. Красуні такі. Величні, величні квіти. Ще кущ великий сам, що квіти дуже-дуже красиві. Аромату як такового немає. Названа в честь дружини розовода. Видно, вона не полюбляла цей аромат. Дуже, дуже, дуже колючі. Ось полорозписка, який красунчик. Квіти дуже, дуже колючі. Це все, що є від неї вже.
вже її більше не буде вона цвісти вже в цьому році. До того року дожити нам треба. В цьому році вона вже не буде цвісти. Ось така краса росте в моєму саду. Джеф Артіс дуже довго цвіте в моєму саду. Теж він дуже довго. Уже при спеці. І он які ще квіти він видає. Красиві квіти. Не туго набиті такі розлітайки. Ну, вони дуже красиві. Дві квітки залишилося. Версігні. І все. В цьому році вона сезон свій закінчує. Прекрасна квітка теж. Ну, це в цьому році вона така. Зараз при спеці, при такій страшній, вона ще так виглядає. Ось буде місць діор розпускатися. Ось іще цвіте, ще вже цвіте олів'я роуз, яка за день, за сьогоднішню жару спечеться. Прекрасні квіти Шерлок Холмса. Величезні, дуже величезні. Вон які. Дивіться, моя долонька. Іде вона там, іде квітка. Вон яка велика. Ось розпускається тільки. І все. Більше не буде. Ну, одна там може ще буде яка. Все, більше не буде. Ось декор. Арлекін. Теж прекраснющий. Гарний. Тут. І ось цвіте, зацвів Розоман Жанон. Ось дивіться. Дивіться, яка квітка. Різнокольорова теж. Оранжева, жовта, рожева. Це така. В тому році вона добре цвіла, а в цьому році ні. Оце одну китицю видала. Там, якщо і той, то і будуть, мабуть, не будуть цвісти. І ось вона, ще одна красуня тут у нас є. Ось вона. Йорш Континент Шип. Ось вона така. Дивіться, як вона розкрилася. Поки вона ще не згоріла, не спалило її тут сонце. Ну, вона довше завжди держиться, ну хто його знає. Ось ми її заснімемо. Кольору такого. Дуже прекрасного. От, не можна сказати її колір. От я не можна. Ну, слонової кістки, ото хіба що тут колір такого. От десь. Ну, а так, хто його знає? Сама вона он світла, а серединка, отож, як колір слонової кістки. Або як такий персик, або абрикоска така, ну, такого кольору. Ото. От хто його знає. Ну, дуже красива вона. Дуже. Вон які. Помпончики такі. Потім розкриваються вони. Боже, боже. Лізь. Ти мені заважаєш. Ходиш під ногами у мене. І це ще і така троянда. Є у мене. Хані Діжон теж ось яка починає розпускатися такою кофейною.
потім вон такою становиться, розлітайкою. Вон на всі сторони в неї пелюсточки. Виглядають тичинки. Зараз не виглядають у неї нічого. От в таких розписках. Ось вони красиві. Дуже. Квіти. А потім розлітаються. Та ще й при такій спеці великій. То, звісно ж, вони будуть. Це прийшло річки все. За них я ще дуже не можу розказати. Я їх ще сама дуже не той. Це вже в 3, в 4, в 5 років. Да, там можна вже розказати про кожну троянду. А так тільки можна показати їх. Цвіла вона все літо дуже рясно, прекрасно, ну, теж швидко облітає. Ось одна перлинка тут. Ось вона. Шонмейд. Це ж манюсенька. Ну, вона буде багато, їй тут ще буде цвісти. Ну, квіточка вона яка ж стала. Зразу сонце зразу запекло. І все, із квітів вже нічого не залишилося. Це пежередут. Ось вона Септер Айл. Ну, такі квіточки в неї зараз. Слабі, слабі, звісно. Дуже слабі. А ну ось, Херітеч. Та цвіла, новенькі зацвіли, ну це ж теж швидко, швидко облітаючи. А ось цвіте, зараз покажу вам. Ось, розпускається. Це Джеймс Остин. Ось такий він розпускається. Зразу оранжевий, такий красивий, жовтий, оранжевий. Такий дуже-дуже красивий, а потім робиться рожевим. І все, і зграє. Ось вона одна цвіте тут. Це Анжела Мелотта. Марі Анжела Мелотта. Ось вона одна. Ну, буде багато. Ну, об'їдає, що то щось до сих пор. Їсть і їсть молоденькі листочки. Все в них з'їдає, головне. То не дивіться, що. Там вікна нема, то спеціально його витягнули, щоб там був продихи. Ось Федра. Федра в цьому році майже нічого не показала. Вона то хворіє, щось хворіє. І знову якісь плямистості підливала я вже, і що не робила. Вона все рівно вон хворіє. Може прийдеться її і викинути з саду навіть. Може ще підділю. Ну, я її білизною підливала, і декілька разів підливала. Я вже не знаю, що з нею тоді. І бризкала, і поливала, і що хочеш робила. Це тут аспірін цвіте той. Прекрасно. Ще анкетиці теж будуть цвісти. Теж дуже горить сильно, звісно. Обгорає. Бо тут дуже-дуже спекотно йому. Розпускається рожевим, звісно, він. Ну, потім зразу що навіть згорає зразу. Він звично довго держиться, в цьому році ні. Нічого не держиться довго в нас. Кроненбург. Та що ти? Прямо. Не можеш, не хочеш зніматися. Спустився на один день і все. Чого ти? Ось вона Чандес Б'юті. Дві останні квітки тут доцвітають і все. І ось тут поставила я цього фігурку. Два боровичка вон із жабками.
жабки там сидять. І два боровички, два, навіть три, там грибничка ціла, коротше, їх тут. Та і все. І знову хайт-холд тут. А я тут і не пішла зняти. Ну, щас, наверно ж, вернувся. Чи вже там нічого знімати. Вже облетіли вони все. Ну, оце ось замерзоне тут із тим цвіте. З браттям грім. Як вроді їх думав і посадив разом. Та посаджена була дуже давно. А цю я в тому році підсадила. Просто два патичка втикнула і все. Виростуть, ні, значить, той. Дам дешенансу. Ось вона така. Ось вона, красуня. Бачите, яка росенінцель, яка красуня. Вона невеличка. Висотою вона не бере висока. Зато вона дуже-дуже красива. Її оце в тому році було весь кущ обліплений квітами. Ну, в цьому році я ж її тоді пересадила це сюди. Бо там у нас росла серед високих. Так буде тут. Ось дизайн сверти. Ну і це вже ось догорають квітиці. Капри. Вже вид потеряли. Вже все, вже обрізати їх от прийдеться. Ось іще. Ось розпустилася нова квітка. Це сетиван із Деніхан. Ті вже ж за той, а ця з Деніхан вам розпустилася. Ось вона яка. Country Girl. Красуня, довго держи вона квітки, довго. Аж поки сама почне облітати вже. А так довго вона держиться. Ось моя осінні мої квіти. Тут ось. Ось вона. Веспонт ось розпускається. Бачите, оранжеве. Теж багато їх буде. І тут вон у мене моя мамина. Мамин квітничок. Ви хоч мамам класи поставте, не мені. Поставте раді того, що я сажаю мамини квіти, поставте класи, будь ласка. Для мам, для наших. Живих і мертвих. Які б вони не були, вони наші мами. Ніна Вейбл. Ну і все. І це цвіте вже осінь. Очі так зацвітати починається осінь. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Слава нашим воїнам, які охороняють і оберігають наш спокій. А ми повинні ростити квіти, а то вон стільки цих терапічних депресій. Ну яка депресія може? Ну зайдіть на канал, будь ласка, зайдіть і дивіться. Ну тут яка тут депресія? Тут тільки одні квіти і все. А в людей вон скільки пишуть, стільки процентне з депресії, вже прямо вся Україна вже в депресії. Я розумію, тяжко, тяжко українцям, дуже тяжко. Ну зайдіть і дивіться, я ж для вас знімаю їх, любі мої. До побачення, до нових зустрічей, все буде Україна. І все буде добре у нас.